Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії ми відверто говоримо з тимчасово виконуючим обов'язки голови Сумської обласної державної адміністрації Вадимом Акпєровим. Вітаю вас, Вадиме Велікович, в нашій студії. От тема розмови у нас така, знаєте, дуже цікава. Я б сказала, що це конфлікт між обласною і міською владою, початок якої лежить ще наприкінці минулого року, у грудні, коли змінили місце реєстрації обласні комунальні установи і перереєструвалися в райони. А сьогодні приклад цих підприємств, на яких на сьогоднішній день вже 38, да, які мають інше місце прописки, стали наслідувати підприємці. І сьогоднішній робочий тиждень взагалі розпочався зі звинувачень, знову ж таки, міської влади на адресу обласної влади. Прозвучали конкретні звинувачення, що обласна державна адміністрація, обласна влада примушує підприємців змінювати місце реєстрації. І, звичайно ж, від цього місто буде втрачати кошти. Як прокоментуєте? Прокоментую дуже просто. Мене взагалі сьогодні просто здивувала така позиція, коли прийшов заступник міського голови на апаратну нараду при голові обласної державної адміністрації, які, до речі, останні, я не знаю, мають півроку не відвідують взагалі ці наради, адже вважають, можливо, себе там частиною іншої області або взагалі не вважають за потрібне приймати участь в життєдіяльності області. І звинувати в нас в тому, що ми примушуємо приватних підприємців перереєстровуватися в інші райони або в інші населені пункти Сумської області. Це повний бред. Повна маячня, я не знаю, кому вона взагалі в голову могла прийти така думка. І я дуже хотів би, щоб або заступник голови міського, або сам міський голова показали хоча б одного підприємця, кого ми змушували сьогодні перереєструватися в інші райони області або в інші міста і населені пункти сьогодні Сумської області. Я вам хочу сказати, якщо в моєму кабінеті і бувають підприємці Сумщини, то вони бувають лише для того, щоб вирішити якісь питання інвестиційні, можливо, пов'язані з адміністративною діяльністю, для того, щоб ми допомогли і сприяли максимально розвитку бізнесу на Сумщині. І якщо мені сьогодні покажуть хоча б одного підприємця, який мені в очі скаже, що особисто я, чи хтось з керівництва Сумської обласної державної адміністрації примушував їх перереєструватися, тоді поговоримо. А до цього я вважаю такі закиди просто необґрунтованими, по-перше. По-друге, якщо вони будуть такі продовжуватися, ми будемо вимушені звернутися до суду, аби відстоювати свою власну честь і гідність, тому що це відверта брехня і верх популізму від сьогодні від Сумської міської ради. І якщо вже такі події відбуваються в місті Суми, то, можливо, потрібно самому себе задати сьогодні запитання, взагалі керівництву Суми, самих себе спитати, а чого тікають від них підприємці? Адже сьогодні керівництво міста Суми – це люди, яких обрали мешканці міста Суми, для того, щоб вони якісно керували тими податками, які сьогодні сплачуються до міського бюджету. І сьогодні бюджет міста Суми – це не карманний бюджет міського голови або там приближеної команди до міського бюджету, да, до міського голови. Це гроші платників податків, які вони зобов'язані раціонально використовувати на потреби громади міста Суми. І саме для цього їх обрав народ. І коли підприємці, які працюють на території міста Суми, говорять про те, що ми не хочемо працювати в цьому місті, мабуть, щось їх не влаштовує, мабуть, їх не влаштовує інфраструктура, мабуть, їх не влаштовує те, що в нас, крім євродворів, я взагалі не знаю, там, чим займаються сьогодні міські посадовці. Тут ще потрібно розібратися також, по яким цифрам і по якій вартості сьогодні будується ця плитка. Тому що говорять, що вона там вартість перевищує вже 1000 гривень квадратний метр. Я не буду стверджувати, я не аналізував цю ситуацію, але не хотілося б опускатися до такого, розумієте? І та оцінка, яку сьогодні дають підприємці, якщо це правда, якщо насправді підприємці хочуть перереєструватися в інші населені пункти, мабуть, говорить про те, що вони не хочуть довіряти свої кошти тим людям, які, до речі, сьогодні погрязли в корупційних скандалах. І ми кожного тижня чуємо то, якийсь чиновник міста Суми на лікарняному, то якийсь чиновник до суду не з'явився, то якийсь чиновник п'яним за кермом їздить, то ще щось, якісь проблеми. І взагалі виникає запитання, коли ж вони працюють? Коли там стільки корупційних тем, корупційних скандалів навколо міста Суми. І сьогодні ці люди говорять про те, що ми на когось тиснемо. Ну вибачте, можливо, почати потрібно з себе, прокинутись вранці, подивитися в дзеркало і спитати, що ми зробили для того, щоб сьогодні місто Суми ставало інвестиційно привабливим, щоб сьогодні в місто Суми хотіли реєструватися платники податків міста і бізнесмени. Відкривати, створювати тут робочі місця, сплачувати тут податки. А потім за це податки, відповідно, коли великі підприємства заходять, наприклад, такі як там Гуалакложес, які сплачують величезні сьогодні суми, да? Дійсно, вони мають право сьогодні говорити про те, що ми хочемо бачити нормальні дороги в місті, ми хочемо бачити нормальну інфраструктуру. У нас колектор в центрі міста, я вже не знаю, скільки лагодять, їздиш, сморід стоїть безумний. Так це центральна частина, історична частина міста. Про що говорити? Ні, ми плиточкою все заслали зверху, все класно. А що там всередині відбувається, взагалі не зрозуміло.
Так ось, нагадаю ще раз керманичам міста, що їх люди для цього і обрали. Для того, щоб вони раціонально використовували, фахово використовували ті кошти, які сплачують сьогодні платники податків в місті. І ми мали нормальну розвинуту інфраструктуру. А коли в нас займається ЖКГ або призовом люди зрозуміли взагалі освітою і які на цьому нічого не розуміються, а потім звинувачують обласну владу чи когось ще там в тому, що підприємці перереєстровуються, ми на когось тиснемо, ну вибачте, це повна маячня, повний бред. Це по-перше. По-друге, сьогодні говорити про взагалі про розвиток інфраструктури і про комплексні підходи неможливо, тому що фундаментальні речі не виконуються в місті. Там такі, як схеми теплопостачання, такі, як там схеми планування території. Сьогодні генплану ніхто міського досі так і не побачив. Всі говорять, що він є, але його по факту немає. І дуже така вигідна, ви знаєте, вигідна отмазка і аргумент, коли, вибачте за русізми, коли будь-які проблеми говориш, там, тут є проблемне питання, тут є проблемне питання, нам одне, там в нас область забирає, або хтось там забирає, і якась невідома сила змушує сьогодні тікати платників податків і перестроюватися до інших бюджетів. Знову ж таки, дорогі мої, так може потрібно почати все ж таки з себе? До речі, як така ж ситуація була тоді з закупівлею інсуліну, да? Доки не з'явився. І закупівлею інсуліну, сесії. Коли всі співфінансували. Так, сьогодні з державного бюджету ця програма повністю не забезпечується, але сьогодні навіть такі бідні насправді райони, в яких немає звідки наповнювати бюджети, як там Серединобузький, Великописарівський, вони і ті повиділяли ці кошти на потреби власних населення. Сьогодні місто Суми, маючи такі величезні бюджети, не виділило і не забезпечує. І розповідають, та в нас там область вивела 74 мільйони. Вибачте, область нічого не виводила. Керівники підприємства, якщо навіть там вони перереєстровані, то вони прийняли це рішення. І наскільки я знаю сьогодні, і наскільки відомо з тієї інформації, яку Сумська обласна рада сьогодні опублікувала, то вони отримали і кошти, тепер якісь ремонти почалися робитись в обласних закладах. Сьогодні закупається обладнання, сьогодні ремонтуються обласні установи, в яких також хочу нагадати місту Суми, міським керманичам, про те, що сьогодні лева частина, майже 50% відвідувачів, і онкологічного диспансеру, який, до речі, як я і обіцяв, сьогодні закуплено вже дороговартісне діагностичне обладнання і проєкт поліклініки онкологічного диспансеру, поданий на фонд, на комісію фонду регіонального розвитку, і, скоріш за все, він регіональний відбір пройшов. Чекаємо зараз постанову Кабінету міністрів, він буде відремонтовано, в нас буде з'явиться нова сучасна поліклініка по вулиці Троїцькій, 48. Онкологічна, в якій 48% – це мешканці міста Суми. Коли ми звертаємося за допомогою, давайте спільно піклуватися про наших мешканців, про наших громадян, то нам говорять, та ні, то ваші проблеми. Зато кричати на кожному розі, що це в нас хтось там щось вивел, і тому ми не можемо нічого робити. Ну так само, як обласна лікарня, так само, як обласний дитячий будинок дитини. І таких закладів дуже багато. До речі, за інформацією, ту, що ми отримали, ми цікавилися інформацією, 7 мільйонів вже повернути на кошти, на рахунки підприємств, які сплачували податки. І за підсумком квітня місяця ще там більше 4 мільйонів, здається. Люди говорять, що вперше отримали ці кошти і мають можливість розвиватися. А чи насправді так не вистачатиме місту коштів, які, скажімо, повертаються на рахунки підприємств? От на ваш погляд. На мій погляд, потрібно навчитися реалізовувати якісно сьогодні користуватися тими коштами, яких в них є. Тому що за минулі роки, в попередні, поза тому році, взагалі там величезна сума рекордна залишилася невикористана. В тому році також була сума невикористана. Є кошти, які можуть розміщувати на депозитах вільних. І говоримо про те, що не вистачає коштів. Це просто відвертий популізм, розумієте, і небажання щось робити. Робити комплексно, не просто поверхня, там залатали десь євродвір, зробили, десь плиточку показали, десь майданчик дитячий побудували. І начебто все гарно і красиво, людям подобається, і так, можливо, на виборах люди і проголосують знову, тому що побачать обгортку, але що всередині ніхто сьогодні не бачить. Що сьогодні з комунікаціями, що сьогодні з водоочисними спорудами, поїдьте, будь ласка, там старе село і нижче туди, колишнє Червоне, що сьогодні в річці Псел твориться. Тому що з часів, я не знаю яких, сьогодні подивіться, скільки забудували в місті і Федорченко, Сумстрой, скільки нових будинків будується. Всі ж вони, це ж навантаження на комунікації. Де в нас схема водовідведення? А де схема водопостачання сьогодні? А де схема теплопостачання міста Суми? В минулому році був колапс. З цього року я вже 5 разів збирав наради, і журба приходить, обіцяємо, що ми там все, схему договір не можуть підписати. Тобто, зрозумійте, сьогодні в місті Суми навіть немає плану, як створити план.
Мова навіть не йде про якісь розробки. Сьогодні, я кажу, у вас є план? Ні, ми будемо підписувати. Ми вже чуємо про підписання договору на розробку схеми теплопостачання півроку. І Сумський державний університет говорить, ми не розуміємо, чому нам не можна дати вихідні дані, ми її за 90 днів зробимо. Нема плану, як зробити навіть цей договір. Про що ми говоримо? Пройде 3 місяці літа, прийде знову опалюваний період, і ми знову будемо мати борги по котельні північного промвузла, адже ситуація з СНВО не покращується. І знову лева частина міста залишиться без опалення. Мені знову ж таки профільний заступник говорить, ми там перемичку якусь зробимо. Всі фахівці за голову хватаються, говорять, яка перемичка? Ви врахували навантаження? Яким чином на ту котельню, яка сьогодні є, ви порахували, скільки можливо, можна ще опалювати? Яким чином ці, що це за перемичка? Це ж не 2 крани вдома з'єднати шлангами. Це ж, вибачте, система теплопостачання всього міста Суми, величезного міста Суми. Сьогодні з колекторами проблема, сьогодні з водоочисними проблема. І таких проблем величезна кількість. Но ми на все це закриваємо очі. Ми зверху плиточку замостили, не зрозуміло по якій ціні, і кричимо, що влада обласна погана, що ніхто нічого не робить. Подивіться на приклади інших сьогодні міст в області. Я нещодавно повернувся з Тростянця. Там, де міський голова на своєму місці, там, де місцеве самоврядування потужне, там будуються нові стадіони спільно з державними програмами, спільно з обласними бюджетами. Там ремонтуються лікарні. Можна поїхати, подивитися сьогодні терапевтичні. Сонячні електростанції навіть будуються. Терапевтичне відділення Тростянецької лікарні. Подивіться, на якому там рівні і які умови сьогодні в лікарнях, тих, яких навіть обласних, міських, тих, які знаходяться на території міста Суми. Ми говоримо, давайте спільно ремонтувати. Сьогодні не по силам, не, там жодному представнику органів місцевого самоврядування або обласній владі окремо щось зробити. Потрібно консолідувати зусилля, потрібно залучати кошти Державного фонду регіонального розвитку, державні субвенції потрібно залучати, таким чином реконструювати. Але потрібна ініціатива перша. Друге – фахівці, третій – план, ну і бажання хоча б щось робити. А коли, так же ж простіше за всього, постійно бути на лікарняних і говорити про те, що во всьому винна сьогодні обласна адміністрація або обласна рада. Ми готові навіть забрати ці повноваження, делегуйте, давайте віддасте по місту Суми повноваження, ми будемо керувати містом тоді і нести за нього відповідальність. І тоді подивимося, який буде результат, якщо сьогодні не спроможні, якщо вже так звинувачують. Ми з радістю, хай вони на лікарняному ще походять там півроку, а ми наведемо лад в місті. На ваш рахунок, я так гадаю, спишуть і Сумський державний університет. Є інформація про те, що він теж має бажання змінити місце реєстрації. Сьогодні з засобів масової інформації почув із виступу міського голови про те, що Сумський державний університет змінить, має наміри змінити місце реєстрації. Знову ж таки, наголошую, що Сумський державний університет жодного відношення сьогодні, він не підпорядкований Сумській обласній державній адміністрації, це по-перше. І по-друге, замість того, щоб говорити сьогодні о тих проблемах, які виникли між керівництвом Державного університету і містом Суми, міський голова каже, там ми їм каналізацію, воду відріжемо, нехай сидять. Ну як так можна говорити? Там така кількість, десятки тисяч студентів навчаються, з десяток країн іноземці приїжджають, це обличчя міста, це один з найкращих університетів сьогодні Сумської, не тільки Сумської області, а всієї України. Він в топ-топ рейтингах завжди постійно українських вишів. І говорити так, ну це ж простіше всього. А не виникало думки сьогодні зустрітися з керівництвом університету, поговорити про ті проблемні питання, поговорити про величезні інфраструктурні об'єкти, які знаходяться на території університету. Можливо, тут також потрібна допомога. Ніхто не говорить, що приймати активну участь там фінансування університету. Вони сьогодні самодостатні. Вони сьогодні це місто в місті фактично. Але є речі, які не залежать. Є речі там комунікацій, доріг, інфраструктури і так далі, які потрібно узгоджувати, і з їх позицією потрібно рахуватися. Та сама ситуація з великими підприємствами, з такими як група компаній технологій або ще якісь інші. Це ж також ми повинні, як влада, створювати для них підґрунтя і основу, на чому вони можуть потім будувати, і вкладаючи кошти в виробництво, створюючи нові робочі місця, і фактично з цих робочих місць потім отримуючи ПДФО. Це той основний податок, з якого наповнюються якраз місцеві бюджети. І основне завдання влади – не заважати, не когось кудись змушувати, а створити умови, інфраструктуру, комунікації і створити швидкий, прибрати всі ці бюрократичні моменти для того, щоб говорити, шановні бізнесмени, заходьте, давайте будемо співпрацювати, розвиватися. А вони тікають сьогодні з міста. Про що це говорить? Ми, як можна змусити, якщо підприємцю сьогодні вигідно знаходитися на території міста, якщо б йому, його все влаштовувало, якщо б його влаштовувала інфраструктура, звідси, як ми його можемо змусити переєструватися? От яким чином? Яким чином уїхати з міста? Ніяким. Тільки роблячи привабливе адміністраційне середовище в місті, можна говорити про залучення цих підприємств. Пане Вадиме, ну давайте підсумуємо трошечки, і мені хочеться почути, що далі. От ви сьогодні яку реакцію хочете почути від міської влади? Я, по-перше, хочу, щоб вони вибачилися.
і спростували свою цю неправдиву інформацію стосовно підприємців. Хоча вибачення нікому не потрібні насправді. Я хочу, щоб вони нарешті зрозуміли, що успіх сьогодні і гарні результати міста залежать тільки від керманичів міста. І люди делегували їм свої повноваження на місцевих виборах. І згідно закону про органи місцевого самоврядування, вони мають величезні повноваження сьогодні для того, щоб робити територію міста кращою, для того, щоб створювати інфраструктуру, створювати можливості і умови, для того, щоб тут залишався бізнес, для того, щоб тут можна було, хотілося людям залишатися, розвиватися і будувати і власну родину, і власний бізнес, і просто жити в місті Суми, а не махати рукою на когось там і звинувачувати всіх навколо, що всі винуваті. Один я Д'Артаньян, знаєте, це про нас сьогодні. От всі винуваті, тільки міська влада така гарна, ми так хочемо, але в нас нічого не виходить. Так, по-перше, потрібно з лікарняних повиходити і вирішувати всі ці корупційні моменти. Що не тиждень, то в суд не з'явився міський чиновник, захворів, в суд не з'явився, захворів, в суд не з'явився, захворів. Потім, це також ми винуваті? Також, ну, я розумію, там, можливо, умовно один, там, два випадки, ще хтось, когось там, якось, хоча я не розумію навіть, якими механізмами. Ну, коли там десятками ці протоколи, і по кожному. Так що ми, ну, як ми можемо змусити? По всім сьогодні? Тобто хочеться об'єктивної інформації? Хочеться об'єктивної інформації, хочеться, щоб доводили правду, хочеться співпраці, а не популізму. У нас так багато політики стало. Ви ж бачите, я ніколи не коментував ці ситуації, тому що основним завданням своїм вважаю працювати на благо розвитку Сумської області, сьогодні України. І ми виконуємо суто технічні завдання. Я розумію, що я менеджер, якого наняла держава на роботу для того, щоб якісно керувати тими процесами, які мені сьогодні довірила держава, довірили люди в тому числі. І жодних популістичних гасел політики не було з нашого боку. А коли посадовці замість того, щоб займатися роботою, погрунаються взагалі в політику повністю з головою і починають, це навчилися, мабуть, вже українських політиків. У нас часто на виборах президентських з екранів телебачення лунали якісь розповіді про те, що президент завтра там пенсії підійме або щось ще зробить, навіть не розуміючи компетенцію там, да, президента або інших органів влади. Так і сьогодні в місті. Проще всього сказати, що простіше ж, там хтось винуватий, там Акпєра винний, чи Клочко винний, чи хто там, чи обласна адміністрація, обласна рада, токар винний. Хлопці, беріть, працюйте. Це все, що я хотів сказати. Давайте працювати. Ми тим, хто працює, завжди підставляємо своє плече. І це можна спитати по всім сьогодні містам Сумської області і містам обласного значення. Ви ж не одні. Є Шоска, є там ще є Канатопи. Подивіться, спитайте у тих людей, чи є співпраця з органами державної влади сьогодні. З усіма ми знаходимо спільну мову, всім готові підставити плече, але тільки тим, хто працює сьогодні. А тих, хто постійно звинувачує тільки обласну владу, а сам нічого не робить, ну тут вибачте. А ми вам дякуємо за емоційний виступ. Нашим глядачам нагадаємо, що в студії телеканалу АТВ був тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської облдержадміністрації Вадим Акперов. На сьогодні все, втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.